7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході. Армійця доправили до лікарні. Стан його здоров'я задовільний, повідомили у штабі. Загалом минулої доби зафіксували одне порушення режиму тиші. Ворог бив у бік Катеринівки на Луганщині із гранатометів різних систем, а також зі стрілецької зброї. Нині на передовій порівняно спокійно, але ворог стягує сили до лінії зіткнення. У спільному центрі контролю і координації за минулу добу нарахували 275 одиниць військової техніки, розміщеної з порушенням Мінських угод. Йдеться про танки, гармати та самохідні артилерійські установки. За ситуацією на Донбасі стежить Руслан Сміщук. Бувають там простріли якісь, ну, таке, стрілкотня. Таке, автомати. Так, на питання, як пройшла доба, відповідають хлопці. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. На фронті минула доба одна із найспокійніших за весь тиждень. Жодного прицільного обстрілу, повідомили в штабі ООС. А ті постріли, що періодично лунають з ворожих позицій, так, для проформи, розповідають армійці. Туман, коли негода, вони прострілюють іноді. І ну, дають знати, що вони там є і... Що взагалі ніхто не спить, що вони також пильнують так, як і ми. Пильнують і наші армійці. Адже новорічні свята закінчилися, а з ними можуть закінчитися навіть поодинокі періоди затища. Ну а доки одні військові із зброєю в руках тримають передову, інші допомагають місцевим лікарям. Це одна із краматорських міських лікарень. Гуманітарна ініціатива «Допомога Схід», яку організували вояки, доправила сюди чергову партію устаткування. Ковідне відділення отримало медичні меблі та функціональні ліжка. Старе устаткування. Аж занадто старе. Эти кровати наши тоже старые лошадки. Конечно, частично они неудобны, потому что есть провисающие сетки. Но стараемся выходить из ситуации, подкладывать щиты, чтобы это было комфортно и ровно. Во времена, когда мы все очень сильно напряжены и ожидаем новых подвохов, мягко говоря, с ковидом, мы благодарны военным, которые в свое время создали ту цепочку, через которую иностранная помощь доходит и до нас в том числе. Таким чином українські вояки демонструють, окрім суто воєнних операцій, вони ще й полегшують життя місцевих жителів. Це, до речі, наразі загальна практика передових армій світу. В умовах боротьби з пандемією на COVID-19 лікарі знаходяться на передовій, ризикуючи власним життям, надають необхідну медичну допомогу для своєчасного лікування та одужання пацієнтів. Наше завдання – надати якомога необхідну допомогу у передаванні медичного обладнання, меблів, для того, щоб лікарі якісно надавали послуги з лікування. За роки існування гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» прифронтові лікарні та інші медичні заклади на Донбасі отримали десятки тонн допомоги. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Не їхати в Україну, радить своїм громадянам уряд Канади. Все через загрозу російської агресії, зокрема нарощування військ РФ біля українського кордону. Тамтешнє Міністерство закордонних справ закликало відмовитися від неважливих поїздок до нашої країни. Крім того, відомство рекомендує не їздити у Крим, а також у Донецьку і Луганську області. Такі рекомендації МЗС не є обов'язковими для канадців, проте вони впливають на вартість страховок та інших послуг. Данія виділить 22 мільйони євро для безпеки України. Таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у Твіттері. Напередодні до України прилетів його данський колега Єпе Кофот. Візит посадовця тривав 2 дні. За цей час Кофот навідався на лінію розмежування у зоні проведення операції об'єднаних сил. Там особисто ознайомився з безпековою ситуацією. Нові французькі вертольоти вже патрулюють український кордон. Легкі багатоцільові гелікоптери типу H-125, обладнані потужними відеокамерами, зокрема й тепловізійними. Прикордонники вже вилітали для перевірки українсько-білоруської ділянки держмежі. Нагадаю, 5 машин прибули в Україну наприкінці минулого року. Загалом у рамках створення єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту в Україні Державна прикордонна служба отримує 24 нові французькі вертольоти.
Автозаправна станція спалахнула у Кременчуці на Полтавщині. Близько 10-ї вечора на її території мікроавтобус зіштовхнувся з газовою ємністю, повідомили у ДСНС. Вогонь вчасно приборкали, він не поширився на цистерни з пальним, повідомили рятувальники. Пожежу загасили близько півночі. Люди не постраждали. Зі смолоскипами в руках у Нідерландах мітингували проти видобутку газу. Акція відбулася у Гронінгені. Близько 5 тисяч людей вимагали припинити додаткове викачування палива в регіоні. Поклади зосереджені під землею на глибині близько 3 кілометрів. Їх розробка може призводити до землетрусів. Раніше влада Нідерландів вирішила збільшити видобуток газу через його дефіцит у Європі. Королівство Тонга вкрило хмарою попелу після виверження підводного вулкана. Тамтешні жителі залишилися без світла. Водночас експерти заспокоюють, загрози нових цунамі немає. Нагадаю, напередодні у Тихому океані поряд із Тонга сталося виверження підводного вулкана. Це спричинило високі хвилі. У королівстві постраждали понад 80 тисяч людей. Деякі острови повністю затопило. Та велика вода дісталася і Нової Зеландії, Австралії та США. В Японії фіксували хвилі заввишки у 3 метри. У Перу стихія забрала життя 2 людей. На грецькому острові Самотракі в Єгейському морі випав сніг. Хуртовина була настільки сильною, що тамтешнім жителям довелося відкопувати власні будинки та автівки. А ті, хто потрапив у снігову пастку, викликали рятувальників. Через негоду на острові перебої з електрикою, перемети скували й автомагістралі. Друге життя новорічним ялинкам вирішили подарувати волонтери у Брюсселі. Там створили своєрідний притулок для хвойних, який працює 3-й рік поспіль. Охочі можуть висадити в ньому своє дерево, щоб наступної зими забрати його додому. Як усе працює, розкаже Олена Абрамович. Рік тому на цій ділянці поміж залізничними коліями були самі чагарники. Тепер тут розсадник фруктових дерев та різдвяних ялинок. Мешканка Брюсселя Марлен взялася за лопату, аби спробувати зберегти свою першу живу різдвяну ялинку. Раніше вона прикрашала оселю штучними. Довелося попітніти. Ґрунт тут не найлегший, з домішками будівельного сміття. Але за 15 хвилин роботи у парі з товаришем Марлен таки викопала невеличку ямку. Ще трішки повозилися з горщиком. Зняти його через проросле коріння було непросто. Ми спочатку хотіли посадити її у нас в саду, але не були впевнені, чи стане місця. Тож я почала шукати в інтернеті, де ще її можна було б залишити, і так натрапила на цю ініціативу. Марлен збирається навідуватися час від часу, щоб підживлювати деревце чи поливати. Організатори розсадника записують контакти власників і надсилатимуть їм інформацію щодо стану ялинок. Ви можете також стежити у нас на сторінці у Фейсбук. Ми там публікуватимемо фото, але не гарантуємо, що дерево виживе. Основний догляд за вами. Юрію, власне, належить ідея створення цього притулку для ялинок. 2 роки тому наш телеканал знімав першу таку акцію. Тоді охочих була черга. За кілька годин люди висадили 35 різдвяних дерев. Та не усім було за чим повертатися. Вижили далеко не усі, лише 15-20%. Причина у тому, що більшість дерев, які привезли, були уже мертвими. Люди ставили їх у вітальні і не поливали. Коріння починало сохнути, і все, шансів ніяких. Найбільше шансів дожити до наступного року у маленьких ялинок. Їхнє коріння не таке пошкоджене, як у більших, що продаються у тісних горщиках. Дерев, які сюди привезли у 3-тє, поки немає, проте є ті, які висадили вже в 2-ге. А ось по цю маленьку ялинку власник цього року не приїхав. Якщо її не заберуть перед наступним Різдвом, то ми віддамо комусь, хто згодиться за нею доглядати. Організатори розсадника кажуть, їх основна діяльність – розведення плодових дерев. Саджанці роздають безкоштовно мешканцям міста. Фінансується проєкт з бюджету Брюсселя. А ялинки – це суто волонтерська ініціатива. І кожна з них, що дожила до наступного Різдва – це маленька перемога. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось. We'll be right back.